Успішна боротьба з російською пропагандою стала одним із досягнень українців у війні з недоімперією. Багаторічні старання та мільярди доларів не допомогли Путіну нав'язати світу вигідні Кремлю наративи. На початку повномасштабної війни перші шпальти світових ЗМІ наповнилися правдивими історіями про Україну, а президент Зеленський став лідером цивілізованого світу. Втім, кремлівська жага до брехні нікуди не зникла. Їх пропаганда вже оговталась після нокауту і готова далі плодити контент повний фейків. І мова зараз піде не про Соловйова, Скабєєву чи Симоньян. Ретрансляторів «Руського міра» вистачає і на Заході. Ви тільки послухайте, що звучить в ефірі популярного італійського телеканалу. Ті, кому ми постачаємо зброю, це ж ті самі люди, які вчиняли одеську різанину у 2014-му. Це ті, хто їздив на Донбас і вчиняв там злочини, а ЄС не помічав цього 8 років. Якщо запитати нашого наступного героя, де він був 8 років, отримаємо відповідь – сіяв проросійські наративи на іспанських телеполях. Це війна інтересів, де Штати працюють над тим, щоб знищити Росію і тримати Європу біля своїх ніг. Це війна інтересів, де Росія працює над тим, щоб зупинити розширення НАТО. Як бачите, Росія веде війну з Україною не лише під Бахмутом, Херсоном чи Гуляйполем, а й по всій Європі, сіючи сумніви в головах людей. У світі сотні журналістів, військових, політиків та науковців працюють на користь путінського режиму. Ось французький медійник Ерік Земмур переконує, Росія ні на кого не нападала за всю історію. А депутатка Європарламенту італійка Франческа Донато наполягає, ЗРФ її потрібно зняти всі санкції. Американський науковець Дуг Бендов запевняє, США та Європа спровокували Путіна. Але найбільше здивувала німецька активістка Хельга Цепларуш. За її словами, у Росії, виявляється, є свобода слова. В Польщі використовується інший наратив про те, що Польща викладає величезні суми грошей на стіл, скажімо, української держави, яка тягне на собі ярмо українців і яка могла би бути набагато успішнішою, якби не витрачала ці гроші на Україну і займалася б своїм економічним розвитком. Хоча справді Польща багато допомагає нам, але допомагає не просто, аби тягнути нас, аби захистити в тому числі себе. Кремлівські наративи для кожної європейської країни свої. От у Австрії болюча точка – газ. І там наратив протягується про те, що якщо буде продовжуватись війна, то от замерзне Австрія, замерзнуть інші держави, потрібно щось думати, потрібно закінчувати цю війну, і очевидно, що на умовах Росії. І якщо деколи розпізнати пропаганду буває важко, то обурення від годинного виступу Лаврова по італійському телебаченню не міг стримати навіть екс-прем'єр Маріо Драгі. Ми говоримо про Італію, де існує свобода слова, а міністр Лавров належить до країни, де цієї свободи слова немає. Вільно там виражає думки тільки уряд. Ваш канал транслював їх наративи. Ви назвали це інтерв'ю, хоча насправді це була пропаганда. Звідси питання. Ви показали людину, яка виступала одна без опонентів протягом тривалого часу. Це непрофесійно і викликає підозру. Я себе навіть не можу представити, який-небудь 13-й год або 12-й, Лавров виступає на італійському телевіденні, і після цього летять упреки, як це так, ви дали Лаврову, значить, без опонентів, без питань, можливість виступити. Ну, таке. І це говорить про те, що Росія не просто втрачає, вже давно втратила вот этот геополітичний вес, влияння. Соловйов теж засвітився на європейських телеканалах. Його, щоправда, представили не як головного пропагандиста РФ, не як людину, яка погрожує світові ядерною зброєю, а як власника заарештованих маєтків на озері Комо. Чому так? Запитаєте ви. Відповідь дуже проста, тому що війна не на їхній території. Розумієте, якби війна була на їх території, або на території Європейського Союзу, або там на території країни, яка є членом НАТО, повірте, то інформаційна політика в них би змінилася за 4 хвилини. Просто би там, за 2 хвилини. А чи можуть українці допомогти викорінити російську пропаганду з європейського простору? Звісно, що так.
тиснути на міжнародні медіа та політиків, домагатися блокування пропагандистів у соцмережах та пояснювати на всіх можливих майданчиках про токсичність та брехливість недоросійської імперії. Україна це і робить, тож Захід на нашому боці. Это еще до Хаймерсов можно было говорить, давайте там Германия каски поставьте и все, больше ничего не делайте. А сейчас уже все. Принято решение уничтожать российскую армию и дать Украине тяжелое оружие. І в кремлівської пропаганди залишається все менше лазівок. Зима вже практично завершується, ну там місяць залишився, да? А ніякого колапсу не відбулося в європейській економіці, ніхто не замерз і так далі. І в них тепер оцей важливий пропагандистський момент, який вони намагалися використати, він просто не буде заходити. Карина Вакарєва, Євген Камінський, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.